Грузія готова допомогти Росії в гарантуванні безпеки під час Олімпійських ігор у Сочі. З такою пропозицією виступив прем'єр-міністр країни Іраклій Гарібашвілі. Він також заявив, що попри складні взаємини між двома країнами, найсильніші грузинські спортсмени обов'язково поїдуть на ігри, а політиків попросив триматися подалі від спортивних змагань. Нагадаю, колишній президент Михаїл Саакашвілі закликав бойкотувати Олімпіаду у Сочі. Тероризм – це хвороба 21-го століття, і з нею треба боротися всім разом. Сполучені Штати та європейські країни повинні співпрацювати з Росією щодо питань безпеки. До цього процесу Грузія також повинна долучитися. У нас є певний досвід.